Привіт! Ви на каналі Детектор Мен. Сьогодні в мене нове місце, розвідка. Хто не підписався, підписуйтесь, ліпіть вподобайки. Рухаємося вперед за артефактами. Маю вже першу знахідку. Дивіться. Я так зрозумів, що це не ціле, тут зломаний кусочок. Продовжуємо. Видно, стара дорога. Я вже туди заходив, нічого там не було. От, сигналів навіть не було, тільки шмурдяк. Так, а я от зараз маю вже наступну знахідку. Оце пряжка. Ціла із язичком. Не скажу вам, якого це періоду. Маю такий от предмет. Що ж це може бути? Такої форми. Одних з тих двох ямок була монета, друзі. Сучасна. До 50-го або 56-й, то вона щось вартує. Вартує уваги. Так, це у нас 53-й рік. Стан гарний. От, є перша монета на сьогодні. Зараз маю монету. Так, де вона є? Десь в грудці лежить от вона. Ну, але я думаю, що це, друзі, традиційний Вікторія Мануелі. Так, фокус. Де наш фокус? От. Думаю, вона, але хто знає. Можливо бути і Австрія, Австрійська імперія. Так. Що ж це за монета? Важко сказати. Зараз я її трошки почищу і відразу вам покажу. Це Вікторія, друзі, 5 чентезімів. От він. Ось з колоском. Рік не бачу. Тут є знахідка. От, бачу вушко. Бачите? Це означає, що це гудзик. Гудзик. Так, а де ж фокус? Так, і чий він? Можливо, якісь зізерунки є. Напис, надписи, нічого. Зиглися їм буде. Важкий, важкий гузик. Що можна сказати? Важкі, важкі. А, дивіться, як він. Він не такий, як я часто знаходжу.
цей воєнний, можливо. Бачите? І тут не пустий всередині. Ну, такий. Возик. Немає такого ще. Цілий, важкий. Берем і йдемо. Так, маю наступний предмет. Я не знаю, чи це від плугу, від борони. Є отака Тасо велосипед. Це її податок на велосипед 1913 року. Є хто цим інтересується, є хто їх збирає. Такий предмет. Однозначно його забираємо. І продовжуємо тут ходити до півгодинки і повертаємося додому. От такі тут, друзі, зарослі. З боку полів. У мене є наступна монета. Я вже повертаюся назад. Це щось більше, ніж попередній Вікторії Мануелі. Зручніше взяти. Так, ну дивимося, що ж це таке. Таке, що вона, друзі, так, що тут не варіант, що щось побачиш. Це типу розмірах схоже на 10 чентезімів зараз. От. Ну, схоже на 10 чентезімів. Так, друзі, на сьогодні розвідка закінчилась. Вона була недовгою. Місце наразі не сильно порадувало, тому що те, що я хотів, планував знайти, я не знайшов. Багато не обійшов. Можливо, треба було мені піднятися, там такі пагруби є, і туди, на майбутнє, попробую. От. Знахідки нечисленні. Все одно потрібно показувати, що знаходить камрада. Це виставляти ролики, скажімо так, найкращі моментів, то за ці будуть думати, тобто ви, що от ми знаходимо, при будь-якому виході є суперові знахідки. Ні, це неправда, друзі. Не так просто. Не так все просто. Залежить від місця, потрібен фарт, ну і звичайно від нас самих, хто купає. На сусигналі буває багато, не всі купаєш. Мені ще трошки недалеко залишилось до машини. Ну, не знаю, наступного разу всі сюди я поїду. Не дуже впевнений, можливо, через раз. Побачимося, підписуйтесь, пишіть коментарі. Всього вам найкращого.